Я помогаю ему, он же еще, видите, небольшой. Ого. І туди і обратно шагом поїдеш. Десятирічний Давид уперше осідлав коня півроку тому. Нині він найменший учасник змагань і дебютант у конкурі – найбільш травматично небезпечному етапі кінних змагань. На арену виходить із хвальоним. Конкур – це пригання, як би, через бар'єри пригати. Ну, я падав, звісно, але так, учитися досить легко. Лошадь должна быть подготовлена. В 4 года она только начинает принимать участие, поэтому нужно немного ей быть готовой к этому, чтобы она уже умела прыгать. Щоб вийти на арену, спортсмени тренуються по кілька годин, 6 днів на тиждень. Мам, ти добудеш сахар? Держи. Обов'язкова щоденна програма вершників, а особливо перед змаганнями – вичистити тварину до блиску і лише потім осідлати, розповідає 12-річна спортсменка Олександра Зеркаль. На змаганнях вона виступатиме з досвідченою 18-річною Монтаною. На копитах у неї є стрілка, яку треба вичистити, щоб вона може навіть хромати почати, якщо їй плохо вичистити копита. На Дніпропетровщині на базі школи Олімпійського резерву з кінного спорту беруть участь у змаганнях більше 100 пар учасників. Вершники демонструють майстерність із підкорення тварин та конкур проходження дистанції з перепонами. Вправи оцінюють судді міжнародного класу. Тобто всадник сидить вроді рівненько, нічого не робить, але є такий, знаєте, от шенкель, нога, він немножко прижимає, лошадь знає, що треба чуть активніше двинутися. Где-то там полудержечка поводком легка, лошадь знає, що треба чуть притормозити. І от це взаємодействие повода і шенкеля, також корпус, там шлюз, ну це вже спеціальні такі є терміни, і та лошадь управляється. Тобто зі сторони має бути все максимально незаметно. Це є іскусство от цієї вищої школи. Організатори тішаться. Нині кінний спорт в Україні набирає обертів і активно розвивається. Було дуже тяжело. Лошаді буквально виживали. І ми бували такі случаї, коли вже лошаді, ми думали, що на грані от лошаді істощення знаходяться. Тут всі фанати просто. Несмотря на те, що це дуже дорогий і дуже ізисканий і не такий уж масовий вид спорту, але в Україні ростуть прекрасні всадники. Вершник, який здобуде першість на обласному етапі, представлятиме свій регіон на головних всеукраїнських змаганнях у столиці вже у листопаді. Наталя Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.